Всім привіт, друзі, колеги моє шанування. В сьогоднішньому відео хочу зробити такий тест-драйв. Тест-драйв, тобто, скоріше, експеримент чи випробування. Як буде поводитися фреза на бормашині Форедом CC30. Тобто, який вона буде лишати слід після себе на різних породах дерева. Мене просили, і самому цікаво, чесно кажучи, бо і не пробував, просто зараз фрезою, скажімо так, гризу клен. От. А ще цікавить людей, як вона буде поводитися безпосередньо на липі. Але я от підготував кілька порід, куски дерева, які в мене лежали в майстерні, які попалися мені на очі. От. І зараз ми з вами без додаткової підготовки проведемо тест, проведемо такий експеримент, як себе поводить фреза, який залишає слід, жорсткий, не жорсткий, ворсистий, не ворсистий. Давайте приступимо. Ось бачимо, я підготовив. Липа в нас, вільха, горіх, ясень, дуб, клен. Зараз ми, фреза в нас карбід вольфрамова. Ось вона стоїть. Ось така. Ще в народі і між майстрами вона називається як їжак, то достатньо агресивна. Ось таких є, наскільки я бачив, вибираючи цю фрезу. Є таких три варіанти для дерева. Там ще ніби її використовують для каменя, там для інших потреб. В даному випадку нас цікавить, як воно буде поводитися на дереві. Ось зараз ми тут заберу рамку, і на цьому місці ми зробимо такий експеримент, зробимо такий тест. Тест їжака. Так, друзі, давайте почнемо з м'якої породи дерева, тобто липа. Що воно буде? Так, ось такий результат. Це у нас липа. Спеціально так проти вікна беру, щоб було максимально, якби, зрозуміло, здається, так добре. Потім я ще з іншого ракурсу порівняю, під іншим кутом освітлення. Окей, це в нас липа. Вільха. Ось так вільха.
Горіх. Ясен. Ясен. Дуб. І на завершення попробуємо ще на клені. Ну, з кленом я зараз якраз працюю, і ви могли бачити в останніх відео, які я викладав, там можна собі порівняти. Ну, мені так якби клен ближчий по духу зараз. Так, ну ось ми вистроїлися. І давайте тепер глянемо ближче. Це в нас липа, це в нас вільха, це горіх, це ясень, це дуб і клен на завершення. Ну, друзі, бачимо, саме ворсистіше, на мій погляд, це є липа, вільха. І, як би це дивно не звучало, клен також достатньо ворсистий. От, ніби і твердий сам по собі, але бачимо, досить багато ворсинок. От. Липа це таке більш мохнатіше, але прикольно. Ну, мені подобається. Я думаю, що буде більш ворсистіше. Вільха досить гарно обробляється. Ну, горіх, само собою, він має таку в собі, все-таки він якийсь трошечки такий жирнуватий, як, і відчувається така трошки зм'якшеність. Ясень, також він такий, так якби... Я знаю. Ну,
На мій погляд, липа все-таки найворсистіша. Ну, це можна було прогнозувати. Нічого такого в тому нема. Це м'яка порода. Ось таким чином. В принципі, ну, чесно кажучи, здивований, що клен найбільш ворсистіший, виходить, між твердими. Ну, я оприділив, що найбільш тверді це клен дуб ясен. Думаю, ви зі мною погодитеся. Потім горіх, вільха і липа. Горіх дуже гарно, само собою. Тобто ворс мінімальний. Тут мінімально, тут мінімально, тут. Ну, таким чином, що... Ну, все-таки тут кожушок такий відчувається. Ось. Можу так поставити. Перше і останнє місце по заворсистості. Це є липа найворсистіша. Ну, а найменш ворсистіша. Напевно, дуб. Дуб. Хоча і... Ну, все-таки дуб менш ворсистіший, ніж горіх. Горіх більш ворсистіший. Ну от, друзі, такий зробив огляд. Не знаю, вдалося, не вдалося. Зробив максимум, що від мене залежало. Ось така оця фреза. Карбід. Карбід вольфрамова. Був момент, що коли я зразу її розпакував, поставив в бормашину, в наконечник. І вона мені трошечки якби і підгоріла, навіть видно, вона трошки потемніла. Ну, це, напевно, природній її вигляд в процесі робочому. Але там були такі підпалини. Ну, я то замочував в миючому засобі. Ну, таким чином, як чистять диски для пиляння, тобто там на пайки, коли нагар є, відчищається, там замочується, потім щіточкою потерли і воно відходить. Ну, це все спрацювало і досить гарно все працює, тобто я довольний. От такий експеримент, такий результат. Ну що ж, напишіть в коментарях, що вам здається, яке найбільш ворсистіше дерево, яке найменш ворсистіше дерево. Ну, в принципі, працювати можна будь-чим. З будь-якою породою дерева можна працювати. І ще, ну, в першу чергу, що є в доступі. Так що до роботи. Ну, а вас попрошу, якщо вам сподобалось це відео і було чимось корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ну, і заходьте на канал, переглядайте мої давніші відео. А взагалі, всього найкращого, творчого натхнення і всіх благ. Все, зустрінемося.